16 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 27 листопада, 1369 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. У Кримській солідарності відбулося дуа, присвячене ветерану національного руху Вуджія Кашка. Вона померла після того, як її спробували затримати у Криму 23 листопада. Їй стало зле, і вона померла у кареті швидкої допомоги. Вуджія Кашка було 83 роки. Вона одна з перших повернулася на історичну батьківщину. Її тричі депортували з Криму. Юристи пропонують родичам Вуджія Кашка звернутися у правоохоронні органи, аби покарали тих, хто застосував до неї фізичну силу. Маленькую хлопкую бабушку, я так понимаю, там было насилие в отношении ее тоже. То есть это явно должностные преступления. Я предлагаю родственникам, ближайшим родственникам Виджи Датаназен обратиться к соответствующей жалобой в суд, в прокуратуру. И просто не давать спуску, потому что в этой стране именно силовики, им совершенно безразлично ваши вздохи, ваше возмущение. Но вот бумага, жалоба, судебное разбирательство, вот эти тяжбы, это хуже всего для них. У Криму окупаційний суд продовжив арешт одному з фігурантів так званої справи «Табліги Джамат» Арсена Кубедінова. Про це розповів його адвокат Джеміль Теміш. Підсудний перебуватиме в СІЗО до 27 лютого наступного року. Арсена Кубедінова і ще трьох затримали 2 жовтня за підозрою створення осередку «Табліги Джамат» і активну участь в її діяльності. Одного з них, Сейрана Мустафаєва, відпустили під домашній арешт. С родственниками он встречался, сам он чувствует себя нормально. В общем, как, насколько может быть хорошо, когда человек в СИЗО находится. Я у него был 4 раза в СИЗО, вот. Но пока что мне не препятствовал никто зайти в СИЗО и там обсудить с ним, на мой взгляд, самые принципиальные вопросы. Кримських татар викликають у поліцію через участь в одиночних пікетах, що відбулися у різних містах Криму 14 жовтня. Про це повідомив адвокат Еміль Курбедінов, що до них порушені справи за нібито адміністративні правопорушення. Несмотря на то, что это были одиночные пикеты, таким образом пытаются, я не знаю, привлечь людей, которые вообще, не нарушая закон, вышли и выразили свое мнение. О дні судебного засідання буде дополнительно сообщено в цьому районі. 14 жовтня у більшості міст Криму понад сотню кримських татар вийшли на одиночні пікети. Вони вимагали зупинити репресії проти мусульман півострова. Тоді силовики затримали понад 4 десятки активістів. Згодом усіх відпустили. Московський суд продовжив Роману Сущенку арешт на 2 місяці до 30 січня. Український журналіст заявив про тиск на його адвоката і передав вітання своїй родині. Як відомо, Романа Сущенка затримали у Москві більше року тому, звинувативши у шпигунстві. На нього здійснюється тиск, так, щоб його усунути як захисника Романа Сущенка. Тобто так, це можна назвати тиском в даній ситуації. Тим більше тиск на батька здійснюють психологічно, в тому, щоб він зізнався, пішов на співпрацювати зі слідством і зізнався в тому, що він не здійснював і не робив. Адвокат Марк Фейгін упевнений, що його підзахисного засудять до 20 років в'язниці. Він переконаний, що справа Сущенка може піти за схемою справи Павла Шаройка в Білорусі. На його сторінці у Фейсбук Фейгін написав, що його самого планують позбавити статусу адвоката вже у грудні за вказівкою російських спецслужб. І це робиться, за словами Фейгіна, з єдиною метою – застосувати до незаконно утримуваного Романа Сущенка оперативну схему, як з іншим українським журналістом Павлом Шаройком, якого білоруське КДБ звинуватило у шпигунстві і роботі на розвідку України. Роман работал в Париже представителем агентства «Укринформ» и тоже обвиняется как журналист в сотрудничестве, что он является офицером ГУРМО, чуть ли не полковником. И главное, что разница очевидная. Шаройка, значит, признает вину, Роман Сущенко не признает, не дает показания по 51-й и, в общем-то, не общается со следствием. То есть он логический вывод напрашивает, чего хочет российское ФСБ. Ну, наверное, хочет, чтобы повторился сценарий Минский, понимаете, вариант с признанием вины.
Стан Олександра Кольченка погіршується. Про це заявила мати українського політв'язня, незаконно засудженого в Росії. За її словами, Олександр сильно схуд. При зрості 190 сантиметрів він важить 62 кілограми. Він лежав у лікарні з діагнозом дефіцит ваги. Також мати Кольченка повідомила, що листи від кримських друзів до нього не надходять. Як відомо, Олександра Кольченка затримали російські силовики у травні 2014-го у Сімферополі разом із режисером Олегом Сенцовим. Їх звинуватили в організації терактів на півострові, а згодом засудили Кольченка до 10 років, а Сенцова – до 20 років колонії суворого режиму. США виступають проти російської участі в місії ООН на Донбасі. Таку позицію американської адміністрації озвучив спецпредставник США по Україні Курт Волкер в інтерв'ю газеті Washington Post. Якщо на Донбасі розмістять миротворчу місію ООН, в її складі не має бути громадян Росії. Контингент мусить мати свободу переміщення по всьому Донбасу і контролювати українську сторону кордону з Росією. Американський дипломат також заявив, що готовність продовжувати переговори щодо введення блакитних касок з помічником президента Росії Владиславом Сурковим. Попередній раунд цих переговорів не привів до відчутного результату. 13 листопада на зустрічі з Владиславом Сурковим Курт Волкер передав 29 поправок до російського проекту резолюції по розміщенню миротворців ООН на сході України. Але тільки з трьома з них російська сторона погодилася. Ердоган готовий піти у відставку. Про це президент Туреччини заявив під час свого виступу у Стамбулі, який транслювали у прямому ефірі. Але з однієї умови. Турецька опозиція має надати докази того, що очільник Турецької республіки винен у корупції і має рахунки в іноземному банку. Лідер опозиційної народно-республіканської партії Кемаль Кылычдароглу раніше звинуватив родичів та соратників Ердогана у тому, що вони приховали в офшорах кілька мільйонів доларів. Реджеп Таййип Ердоган назвав свого опонента брехуном. Він бреше про мене і про мою сім'ю, не наводячи навіть примітивних доводів. Доведіть, що в Ердогана є рахунок в іноземному банку, а якщо не можете довести, збирайтеся з політики. А якщо доведете, політику покину я, як і своє президентське крісло. Де Ервін і всі ті, кого викрали, хто зник безвісти в окупованому Криму? З таким питанням прийшли до посольства Росії у Києві усі небайдужі. Цю акцію вже понад рік організовує Кримсос. Щоразу представники організації повідомляють про останні події на окупованому півострові. За понад три роки анексії у Криму викрали більше 40 людей, шістьох знайшли мертвими. Про долю 18-х кримчан нічого не відомо. Імпровізований дзвінок на воротах посольства Росії і запитання, що турбують, де кримські татари і українці, що зникли в окупованому Криму. Нас не чує Російська Федерація, незважаючи на те, що ми кожного разу до неї звертаємось. Протягом фактично більше ніж року, як ми проводимо цю акцію, ми зверталися до офіційних органів Російської Федерації і запитуємо, де люди, які були викрадені. За час анексії на території окупованого Криму 44 людини були викрадені. З них 16 зникли безвісти, а шестеро були знайдені мертвими. Євгенія Андріюк на перформанс прийшла з табличкою «Де Валерій Ващук і Федір Костенко?». Федора Костенка не можуть знайти вже два роки. Это отец предзаключенного Александра Костенко, который осужден якобы за участие в Евромайдане. Федор Костенко в 2015 году был похищен на административной границе. Он ехал отсюда с материковой Украины, с Киева, где давал пресс-конференцию. У него в Крыму в доме были обыски, он экстренно возвращался, и его похитили на административной границе. До сих пор ничего не известно о нем. Ельміра і Юрій виїхали з Криму кілька днів тому. Тоді в їх будинку саме провели обшук. Кажуть, повернутися додому навряд чи зможуть. Особисто знали кількох зниклих в Криму людей. Я хочу кричати о тих людях, які пропали. Я хочу хоч якось предотвратити це зникнення людей. А от Юрій особисто знайомий з батьком зниклого в Бахчисараї Ервіна Ібрагімова. В Крыму вообще ничего не делается. Этот факт просто пытаются забыть. Поэтому надо напоминать об этом, чтобы об этом как-то кто-то хотя бы что-то делал для того, чтобы они вернулись, эти люди.
Потому что знаю лично умирающего и видя его состояние, я понимаю его, потому что кто-то знает, где его сын, а он просто не знает, где он, и вообще живой он или... Це вже 17-та акція під посольством Росії за останні півтора року. Хоча за весь час до людей ніхто так і не вийшов. Організатори кажуть, і надалі будуть нагадувати про тих, хто до сих пір не повернувся додому. Вікторія Блязова, Іслям Пінка, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською шевкетом на Мотолаєві менш ніж за годину. Та дізнавайтеся більше. Будьте з нами.